Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Щодня мені доводиться приймати важливе рішення, які повинні балансувати між забезпеченням обороноздатності області та можливості повернення до нормального мирного життя. Ці рішення завжди приймаються після глибокого аналізу та тривалого обговорення. Ви повинні розуміти, що справжній командир повинен приймати до уваги всі фактори та оцінювати ситуацію, виходячи з найгіршого можливого варіанту розвитку подій. І тільки після цього планувати свою роботу. Тому перш за все я вимагаю від себе та адміністрації, щоб наша робота була направлена на збереження життя та здоров'я мешканців Одещини. Йде війна, ми не можемо розкривати, чому деякі рішення приймаються так чи інакше. Ми знаємо про всі проблеми, їх вирішення – це величезний труд, який не робиться в один момент. Але тільки ваша підтримка та віра в Збройні Сили і перемогу надає нам сил. Бережіть себе, тихає всі ночі, все буде Україна!